В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовицьках Він дає мені лежати. Навіть якби я ходив долиною темряви, я не убоюся, бо Ти є зі мною. Дорогі преподобні співбрати, у чернецтві і в священстві, преподобна сестро, дорогі, дорога родина, спочилого Стефана, найближчі і дальні, всі ви тут присутні, слава Ісусу Христу! Слово Боже записане у Біблії, і літургія відтак церкви сповнена надією Христа. Сповнена надією для всіх нас знову зустрітися з Богом. І цей Псалом 22, який я процитував, він виявляє цю глибину надії і віри в пастира всіх нас. Приготуваючись до Різдва, до святкування і споглядання знову новонародженого Ісуса, ми в цей час проводимо в місце свого останнього спочинку тіло, прах блаженної пам'яті Стефана. Одне життя починається, інше завершується. І зрештою кожне наше життя від народження прямує до свого спочинку. І великим є мистецтвом, щоб не втратити оцього нашого зору і надії на того, хто нас провадить до місця спочинку. Тому що Господь, наш Бог, є давцем життя. Раз і навіки. Відтак Господь не відбирає життя. Він його тільки дає. Він його дає на вічне, на вічність. Відбирає життя час, хвороба, якісь обставини, війна, ворог. І від нас у великій мірі залежить, до кого ми пристанемо. Смерть є великою таємницею. Нашого життя не вистачить, щоб її збагнути. Цю таємницю, зокрема, для нас розкриває наш Спаситель, добрий пастир, який, ставшись людиною, пройшов цей земний свій шлях як Богочоловік. І відтак, через свою смерть, перейшов через оці особливі ворота. Перейшов і повернувся назад, показуючи нам, що смерть і домовина не є останньою крапкою нашої історії. Саме тому Він є добрим пастирем, який знає, може нас провадити не тільки земними дорогами життя, але і долиною смерті. Тому псалмопівець про це каже. Навіть якби я ходив долиною смерті, я не боюся, бо Ти є зі мною. Адже Він знає цю долину. Так, ворота смерті нас лякають. По суті, смерть і перейти через ворота смерті – це момент найглибшого
найглибшої самотності. Адже як би ми не любили один одного, як би не намагались бути близько, через ворота смерті кожен переходить особисто, персонально. І тому нас це почасти лякає. І коли сьогодні ми стоїмо над домовиною, роздумуючи про життя Стефана, хто знав його, хто чув про нього, ми також роздумуємо і про своє життя. І про те, як нам старатися бути такими, щоб не втратити долоню, за яку нас тримає Господь. Тільки 58 років. Здавалося б, зовсім мало прожив Стефан. Останній особливо час, назначений його хворобою, він без сумніву терпів і відтак віддав у руки в обійми Божі свою душу. Але коли ми сьогодні стоїмо тут, у цьому храмі в Дрогобичі, коли він повернувся сюди, і відмовляючи цю древню молитву надії, молитву церкви, ми сповнені не так оцього слова жалю, що так мало прожив і ще більше міг зробити, як сповнені словом вдячності. Вдячності тому, що він є тут, у своєму рідному місті, де народився. Він є тут, оточений молитвою близьких людей. Він є тут, щоб далі продовжувати свою місію, але вже з потойбіччя. По-перше, залишаючись оцією світлою пам'яттю у серцях всіх нас. Ми тут особливо, священники, зібрані тут, васильяни, які завжди з великим трепетом сприймаємо смерть когось з наших близьких, батьків, когось з наших отців. Ми, навіть більше того, ми у певний духовний спосіб трактуємо його своїм батьком. Через те, що маємо його сина, а нашого співбрата, Володимира, отця Тадея. І тому для нас усіх сьогодні є велика урочистість. Щоб не просто підтримати родину, але щоб разом з вами всіма знову перед Богом скласти оцю велику обітницю в ім'я і Бога, і також заради всіх тих, хто відійшов від нас, і блаженної пам'яті Стефана, ставатися кращими, достойними всього того, що як він, так і інші зробили. Ми зараз проважаємо так багато воїнів загиблих. Сьогодні трубною Стефана не буде цієї почесної військової сурми. Але сьогодні над цією трубною лунає наша молитва. Щоб цією молитвою його безсмертну душу піднести аж у засвіти до самого Бога. Тут він оточений не тільки цими отцями, численними священниками, але своїми найближчими,
Я думаю, він тільки тішиться цим, тому що ця молитва, наша спільна молитва, вона передусім молитва заспокоєння, молитва надії, що цей добрий пастир, якого він пізнав у своєму житті і до якого привів своїх дітей. Бо всі троє хлопців, і навіть ці діти вже третє покоління, внуки, завжди дуже комфортно почуваються і почувалися у храмі, зокрема цьому. І в цьому є велика таємниця послуги батька. Батька, який у сім'ї формує образ Бога. Завдяки відносинам з батьком, які б вони не були, у нас постає можливість мати цей образ Бога. А мама формує у кожному з нас здатність любити, здатність увійти в цю практику відносин з цим Богом. Блаженної пам'яті Стефан відтак прощається зі своєю любою дружиною Наталею. Наталя особливо ці останні дні багато подорожувала з ним. Це була ваша така остання, спільна далека подорож. І напевне, що це, що є важливо, це була найбільш мила, найбільш милий, можливо, спогад послуги своєму чоловікові. Бути з ним до кінця. Стефан прощається із сином Володимиром, отцем Тадеєм, який, я сподіваюся, зараз через трансляцію з Риму лучиться з нами в молитві. Він мав можливість у Лісабоні ще стискати теплу руку батька. І у цьому, напевне, є неймовірне Боже провидіння, так як і розповідав Святослав, другий син. Прощається з сином Іваном і його дружиною Христинкою та внуком Володимиром. Прощається з сином Святославом, з дружиною Софією та внуком Юліаном. Це ви були ті, завдяки кому він жив. І ясне діло, він не слухав вас. Хоч ви казали, постарайся, тату, ще по здоров'ю, по тому. Але ми завжди сподіваємося на це спільне буття через цей глибокий духовний зв'язок з найближчим. Прощається Стефан з братовою Марією та її сім'єю, тьотцею Ганною, з родиною Близник, Капко, Херович, Лужецьких, Коцюби, Бойки, Боднар, Яджин, Роздольський, Пушкар, Мандзяк, Іванцюг, Микета. Прощається з похресниками Даною, Петром, Маркіяном, зі всіма друзями, сусідами, однокласниками та всіма знайомими і близькими, одногрупниками, родиною з Рібчачі, родиною з Лішні, з Медвежі, з Трускавця, кумами.
прощається, але каже до побачення. Тому у Христі нашому Господі від нас смерть нікого не забирає навіки, лиш тільки до часу. І нехай це світла пам'ять за чоловіком, батьком, внуком, за блаженної пам'яті Стефаном буде у наших серцях якнайдовше. Слава Ісусу Христу!